Сьогодні є велика черга на дошкільня, де ми сьогодні не забезпечуємо 100% дошкільної освіти. Над цим питанням ми серйозно працюємо. Коли я побачив проект кошторис на 8 мільйонів будівництва нового садочка, там і ще одного приміщення, ми в Давидківцях, я зрозумів, що це хто спеціально таке зробив, що просто там нікого того нічого вже не було. Ну не шукалося абсолютно ніякого виходу, можливості. А ви знаєте, на Давидківцях скільки там пам'ятників, як я називаю, великих різних приміщень. І табор колишній. І будівля в центрі там стоїть, магазин. Де не за магазина там. Скільки і ще третій пам'ятник за 8 мільйонів давайте збудуємо і будемо мати три пам'ятники. Розумієте? Не зрозуміють для чого, але ніхто не шукав можливості збудувати, зробити ремонт там дві-три групи, наприклад, що було у нас на цій території сільської ради. Я думаю, що відповідально до цього сьогодні ми відносимося. Де ми впевнені, що за місяць 2-3 ми знімемо це питання по Давидківці, по дошкільній освіті. Так само, як взяти Олешинську сільську раду, де ми маємо маса приміщень, зустрічавшись там і з інвестором, який обробляє там землі. І сьогодні не бачу проблеми для того, щоб її робити на базі любої, чи це школи, чи це приміщення, там, де є існуючий садочок, там можна і на другому поверсі зробити 2-3. Вони також вишукували мільйони, щоб ще щось там будувати. І з цим нарощувалась якраз та проблема, що ми маємо. Але ми йдемо до того, це про що говориться. Коли є проблема не забезпечити 100% дошкільної освіти, значить у нас демографічна ситуація покращується в районі, покращується в населених пунктах. І ми маємо тільки з приводу цього радіти, а влада має забезпечити нормальну якість надання як дошкільної освіти, так і процесу навчального, який проходить у нас в районі. Ми будемо мати через 3-4 роки, наприклад, такий як Осташків село, якщо я не помиляюсь, вроді Осташки, де ми будемо мати через 4 роки, що ми будемо думати, як дітей вже не забезпечувати буде та школа, у нас там буде перепон дітьми. Куди тих дітей, в яку школу вже возити? Тобто ми будемо думати вже надавання автобусів туди, не до возу, бо не окомплектовані школи, а вже звідти дітей перевозити в інші школи. Оце якраз оце мене вже сильно дуже починає радувати, тому ми готові над цим працювати, думати, як дітей від того чи іншого села возити в сусідні, бо не вистачає, школа переповнена. Оце ми будемо мати через 4-5 років десь в Осташках таку ситуацію, тому що там від 0 до 6, там кількість дітей в два рази перевищує можливості сьогодні забезпечити освітою тому навчальному закладі Осташківському, який є в середній загальноосвітній школі. От така взята ситуація, якщо взяти в нас сьогодні по освіті. Тому вкрай важливі ці проблемні питання, які ми маємо сьогодні, ми їх вирішуємо. Дошкільну освіту, яка в нас є, ми її обов'язково забезпечимо в районі, найкоротший термін часу. Якщо ми говоримо про внутрішні санвузли, 100% до 1 вересня в кожній школі буде внутрішній санвузел. І оптимізація, яка потрібна до нашим навчальним закладам, нам де проводитись за рішенням громади і за позицією людей. Ми сьогодні тільки підтримуємо думку людей і будемо стояти на позиції. Але призиваємо і пояснюємо людям, що не мають самі приймати рішення і не давати можливість калічити майбутнє своїм дітям і своїм внукам. Оце позиція освіти.